Поговоримо про те, якою ситуація є в українських містах і регіонах. На зв'язку із нами зараз наша колега, це кореспондентка із Харкова Анна Черненко. Аню, вітаю. Розповідаю, якою ситуація в місті і в області на цей момент. Доброго дня. Хочу почати з області. Сподівалася, що скажу, що за минулу добу у нас не було поранених і вбитих, але, на жаль, вже сьогоднішній день, сьогоднішні обстріли, вони принесли і жертву, на жаль, і поранену людину. Сьогодні зранку село Однорубівка, це Золочівщина, росіяни обстріляли, накрили артилерією і, на жаль, загинув чоловік, який працював у себе на ділянці в огороді, його жінка поранена. І от, ви знаєте, дуже місцева влада, місцеві канали, вони дуже вже відгукнулися на цю смерть. Кожна смерть – це трагедія, але цю людину от на Золочівщині дуже знали. Це був директор місцевого будинку культури і людина, яка працювала постійно волонтером, допомагала за будь-якої можливості, намагалася допомогти людям. Вбитого звали Юрій Сафонов, і як пишуть, ще вчора він допомагав лагодити побиті дахи, закривати, а от сьогодні така трагедія, така біда. Щирі співчуття його родині, швидкого одужання дружині, щоб їхня сім'я максимально трималася. І от, на жаль, з цього почався день, цього почалася доба в Харківській області. Якщо ми говоримо, повернувся до минулої доби, то, на щастя, у нас немає поранених, немає вбитих, але дуже багато населених пунктів були під ударами. От кілька перелічу. Це Курилівка, вдарили кабом по житловим будинкам, це Ківшарівка, там обстріл пошкодив приватні будинки і цивільне підприємство, адмінбудівлю. Новоосинове, там горів ліс, хвойна підстилка через обстріл зайнялася, і вже кілька днів поспіль такі пожежі в Харківській області відбуваються. Напередодні в Боровій було таке саме. Слатине, приватне підприємство, Дергачівщина, яку дуже сильно накривають, напевно, щодня ми говоримо про те, що якісь населені пункти, не тільки прифронтові, а й трошки далі, трошки глибше від лінії фронту, то теж їх сильно-сильно обстрілюють. І попередній день, за добу ще, у нас не можу не згадати, що було аж 3 жертви і 6 поранених. Тобто Харківській області дістається дуже сильно, і у нас з'явилися новий рядок статистики, коли щодоби ми отримуємо інформацію про те, скільки кабів саме застосували по регіону. І от за вчорашню добу їх використали майже 20, 19 кабів випустили по населеним пунктам Харківської області. Харків, на щастя, хоча б цей день було тихо, минулу добу, сподіваюся, що і цього дня теж буде тихо. І от, користуючись нагодою, що більш-менш тихо, немає вибухів, немає поранених і немає руйнувань в самому місті. Хочу вам сьогодні показати матеріал про те, як працюють в місті підприємства і інженери, команди інженерів. Вони роблять нереальну справу, одразу от така емоційна, суб'єктивна оцінка, але це дійсно так. Ця команда вже минулого року винайшла і представила, і вже працює на полях їхня перша машина для розмінування. Ми вже показували, як, власне, вона і проходила свою перевірку, чи працюватиме вона, і вона вже вийшла в серію, її виготовляють. І от тепер ці ж хлопці, інженери, вони накреслили, і вже ви бачите от момент, коли народжується ця машина теж для розмінування. Вона має певні свої особливості. Тут хочу сказати, що це безпосередньо сама машина для розмінування. Вона може нищити міни і натискової дії, і не натискової дії. Це дуже важливо. І вона більш потужна. І головне, знаєте, от, що це українська розробка, що дуже багато деталей прямо серйозно інженери старалися, щоб вона максимально була з українських деталей виготовлена. Це теж дуже важливо. І ще один фактор, чому потрібні саме українські і саме місцеві, локальні такі підприємства і такі задумки, які втілюють. Бо кожна машина отака, це ми розуміємо, що ще кілометри, гектари розмінованої території нашої, а окрім того, це можливість при підриві швидко її відремонтувати. І от зараз хлопці поставили вже на серійне виробництво свою першу машину для
розмінування. І тепер от другу готують презентувати, щоб восени вона вже вийшла в поле і були перші випробування. Тому дуже такий вагомий момент. Я дякую, що вони довірилися, показали от місце, де вони все це виготовляють. І, власне, перші хвилини так народження цієї машини. Це дуже важливо. Для розуміння, наскільки кожна ідея, яку можуть втілити інженери, вона важлива, я просто назву цифру. В Харківській області після деокупації замінованими, потенційно небезпечними, є 1 мільйон 256 тисяч гектарів. Це велетенська територія, це просто дуже велика територія, на розмінування якої потрібен великий час, дуже багато часу. І теж для розуміння, от наскільки зараз багато б не направили до Харківської області розрахунків з різних областей України саперів, не доєднувалися місії гуманітарних з інших країн. І от зараз в регіоні працює найбільше машин, або, як називають їх, механізмів для розмінування з різних країн, аж 28. Але все одно за час з деокупації вдалося розмінувати, очистити всього 3% території від тієї цифри, яку я назвала раніше, від понад мільйона. І саме тому от робота, ми дуже слідкуємо і дуже хочеться, щоб держава теж підтримувала і вкладала фінанси і замовляла серійне виробництво таких машин, в цих інженерів, в інших компаній, тому що не тільки Харківщина потребує розмінування, а й інші регіони, звісно. І тим більш є проблема, коли вже території розміновані, російські окупанти, вони накривають дистанційно цінним мінуванням і знову забруднюють землю вибухівкою, знову ось як повертається ця небезпека. Я пропоную послухати от кілька коментарів від інженерів, від департаменту цивільного захисту, який теж дуже велику роботу проводить для того, щоб гуртувати ідеї, для того, щоб виходили саме українського виробництва машини на поля і продовжували розміновувати землю. Давайте подивимося. Більшість машин, вони є закордонного зразка, і для того, щоб їх навіть проводити технічний огляд, ТО проводити, їх потрібно забирати, вивозити з Харківського регіону, вести в більш безпечні регіони держави, де проводиться ТО. Якщо є підриви, поломки, виходи з ладу тих чи інших механізмів, то взагалі інколи доводиться чекати для того, щоб поставити в стрій зазначений транспорт, навіть не тижні, а просто місяці. Деколи ця історія триває до 6 місяців. Тому і зараз ми працюємо над тим, щоб створити той механізм, який можна було якомога швидко поставити знову в стрій і працювати, і обслуговувати, і ремонтувати в Харківській області. Ми виготовляємо корпус нашої дослідної машини. Ми отримали всі комплектуючі, необхідні для роботи. Двигун, деталі ходової частини, все. І рухаємося якомога швидше до результату виїзду машини. Тут ми бачимо процес складання першого дослідного зразка нашої машини розмінування, яка терміново необхідна нашій країні. І її перший виїзд ми плануємо на вересень-жовтень цього року. Серед цих машин є також і наша розробка, яка виготовляється на сьогоднішній день серійно. І такі машини вже працюють у нашій області. І хочу ще сказати, що дуже жалію, що через безпекову ситуацію певних ідей, якими поділилися от ці інженери, ще поки озвучити ми їх не можемо, але з часом обов'язково розкажемо про них, про ці нові проекти, що вони дійсно дозволяють якомога більше безпечніше працювати в полях. Тим більше, що от тільки сьогодні ми були на Ізюмщині, в наступних етерах покажемо матеріал про те, як збирають перший врожай з розмінованих полів ферм, і наскільки це їм дорого, наскільки це дійсно небезпечно, але вони ризикують і вирощують хліб. І от всі такі ідеї, всі такі ініціативи, вони спрямовані тільки на те, щоб був врожай і те, щоб наша земля вона була безпечною. Тому дуже радію, що мала змогу розказати глядачам про от те, що в Харкові є такі ідеї, є такі команди, є такі виробництва. Будемо насправді сподіватися на те, що їх стане більше, тому що якщо зважати на те, як зараз наші міжнародні союзники і партнери, і навіть наше керівництво прогнозує, скільки часу займе розмінування, і говорять про десятки років, то поява таких технологій, навіть нехай вони будуть в кількості одиниць, але бажаємо, щоб їх сотнями, звичайно, з'являлися, це максимально пришвидшить цей процес. До речі, що стосується розмінування і що стосується, напевно,
евакуації цивільних. Чи тривають ці два процеси? Знаємо, що перший, другий, точніше, не зупинявся ні на секунду, і він постійно триває. А от стосовно розмінування, чи в умовах таких інтенсивних обстрілів, як відбувається зараз, чи цей процес все ще відбувається? Так, от дякую за запитання. Розмінування триває, і розмінування триває от настільки, наскільки можливо, в тих обсягах, яких є, от 100%. Зараз розміновують підходи до кількох сіл, і є навіть всі села, які розміновують на Ізюмщині, і ми теж спостерігали за роботою хлопців. Ви знаєте, от здається, там, коли називають цифри, що одна людина за робочий день, за свою зміну може розмінувати там всього кілька метрів. Здавалось би, що в цьому такого? Чому так повільно? Але коли ти бачиш це, то тут всякі питання, вони просто відпадають, тому що це буквально пройтись металошукачем, потім зрізати ножицям, секатором от те, що заросло, і ти перевіряєш кожен сантиметр, бо от при нас ми тільки попрацювали десь, ну, там 20 хвилин з командою саперів, при нас знайшли 3 вибухонебезпечних предмета, тобто те, що реально може вибухнути. І ці роботи тривають. Я дуже сподіваюся, що той план, який поставили собі вибухотехніки, він пройде от як годиться, без поранених, без якихось інцидентів, тому що до кінця року дуже хочуть, щоб на Ізюмщині ще кілька сіл, в них відновити електрику, бо я нагадаю, що Ізюмська громада, на жаль, поки немає розмінування, відповідно, не можуть зайти бригади і електриків, тобто не можуть повернути світло в населених пунктах, вже більше 2 років немає електрики, але при цьому туди, попри зруйнованість, попри замінованість, попри відсутність комунікації, все одно повертаються люди, бо немає більше де жити, бо хочуть бути в своїх домівках, бо розуміють, що відновити оселі потім буде ще важче. Тому, да, ці процеси тривають, вони не всюди можливі і не охоплюють всього населеного пункту. Це просто, ну, немає таких потужностей, немає таких масштабів, на жаль. При тому, що дійсно до Харкова, до Харківської області, точніше, спрямовані великі сили, але є рівень замінованості дуже великий. І щодо евакуації, так, вона триває. Звісно, ми зараз говоримо про цифри, коли не вивозять щодня сотні людей, бо, на щастя, великий такий піковий етап, він вже пройшов, але тим не менш, з Вовчанщини, з півночі Харківської області, з Дергачівщини, тієї самої, з населених пунктів прифронтових, з Золочівщини, вивозять людей. Так само щодня подаються заявки, і ця евакуація, вона продовжується. Тому, от, користуючись тією нагодою, я хотіла б людей, їхні сім'ї, якщо ви можете додзвонитися до своїх близьких, говоріть з ними про евакуацію. З Харкова також відправляються потяги евакуаційні, які безкоштовно вивозять людей з речами в більш безпечні регіони. Є такі випадки, і не поодинокі, коли дійсно люди наважуються виїхати далі. Центральна або західна частина нашої країни, де трошки хоча б тихіше. Сказати безпечніше я не можу, тому що всюди є ракетна небезпека, і вона дуже часто, але все одно трошки перепочити хоча б в тиші від постійних звуків вибухів і від самих вибухів, якщо ми говоримо про фронтові території. Тому так, евакуація йде, її проводять волонтери, так само координаційний штаб при обласній адміністрації і Червоний Хрест, і, звісно, правоохоронці, які щодня теж на виїздах, щоб вивозити сім'ї, вивозити тварин, тих, хто лишився, ну, кожне життя, яке лишилося там під щоденними обстрілами. Ну, будемо насправді сподіватися, що більшість дослухається, а ті, хто мали от упереджене ставлення, або, ну, часто ж трапляються оці випадки, що мені там вже стільки-то років, я не знаю, куди їхати, не хочу, що вони змінять, зрештою, свою думку і зрозуміють, що в будь-якому випадку, в тилових областях українських, там значно безпечніше, ніж у прифронтових. Аню, тобі дуже дякую, що знайшла час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку із нами була наша колега, це кореспондентка із Харкова Анна Черненко, з якою ми говорили про ситуацію в місті і в області.